Сполучені Штати Америки готові у разі потреби захищати Латвію, Литву та Естонію, а також збережуть свою військову присутність у регіоні. Про це заявив очільник Пентагону Лойд Остін під час брифінгу в Таліні. Остін підкреслив, що США продовжать разом із Балтійськими країнами посилювати стримання будь-яких загроз для спільної безпеки в регіоні. Він нагадав, що президент Байден раніше оголосив про рішення посилити американську військову присутність в країнах Балтії. У цьому контексті він зауважив, що вже зараз в Естонії розгорнутий додатковий. Ковийзвод Хаймарс а також мотопіхотна рота, які проводять спільні навчання з національними силами оборони країни, щоб посилити оперативну сумісність та безпеку Естонії і НАТО.